Захід має визнати, що Україна є його частиною, а не повсталою провінцією руського міра. Про це заявив в програмі Реальна політика, глава МЗС України Дмитро Кулеба. Я думаю, що це дорога з двостороннім рухом. Це як копати тунель під водою. З обох боків починають копати і в певній точці зустрічаються. Іноді ми більше хочемо. Накидаємо їм якихось додаткових ідей, проектів, амбіцій, а вони стримано на них реагують. Але в принципі, цей двосторонній рух іде. Я відкидаю відкидаю абсолютну позицію про те, що нам хтось щось винен, а ми нічого не повинні робити. Так само я відкидаю ідею про те, що лише ми маємо щось робити, а та сторона має просто сидіти на нас і чекати. Це реальний рух двох партнерів, двох сторін до спільного результату, сказав він. Кули б розповів, що має робити Україна. Будь-яке рішення складається з технічної роботи та політичного рішення. Питання лише в тому, яка частина домінує в цьому коктейлі, коли йдеться про членство України в НАТО, то або європейському союзі, то вага політичної складової є набагато більшою ніж технічні роботи. Були країни, які стали членами, не досягнувши відповідності до всіх критерій членства, але їх авансом забрали, бо це було політичне рішення. Ключове питання, яке має вирішити українська держава у стосунках із заходом насамперед з НАТО та ЄС, просте і складне водночас. Захід має визнати, що Україна є частиною заходу, що вона не є повсталою провінцією міста, Міра буферною зоною серединним простором між Заходом та Росією, коли це рішення буде остаточно ухвалене, бо наразі воно ще неодностайно ухвалене. Ось тоді цей процес нашої європейської та євроатлантичної інтеграції дуже сильно пришвидшиться, сказав він. Нагадаємо, у Брюсселі 14 червня відбувся саміт НАТО. Як наголошується в заяві, за підсумками саміту НАТО підтверджує рішення, ухвалене в Бухаресті в 2008 році, про те, що Україна стане членом. Нам альянсу через план дій щодо членства в НАТО.